Дніпровський шпиталь. Коли ми поверталися зі сходу, ми заїхали до одного із наших земляків, Саша Попов, на псевдо Дракон. Він на шахті Бутівці зазнав серйозних поранень. Та й певно, що, скоріше всього, не фізичних, а моральних, тому що дуже багато хлопців, його побратимів, загинуло. Ми, повертаючись, заїхали його відвідати і трошки його розрадити, тому що розуміли, що душевні травми, вони найважчі. Та ми там з хлопцями, з дівчатами щось співали йому тихенько так, щоб не заважати іншим пораненим бійцям. І в цей момент ми побачили, що зайшла в двері одна жінка, і вона підійшла до нас з Катею Оргуновою і прошептала нам на вухо, щоб ми разом з нею вийшли в коридор і заспівали ще також її сину. Ми з Катею вийшли в коридор і побачили молодого хлопця, ну так трохи більше років 20, на каталці прямо посеред коридору без двох ніг. Він чекав на операцію в коридорі. Ми почали співати якусь українську пісню, я вже чесно не пам'ятаю навіть, яка то була українська пісня, з якимось таким дурнуватим виразом обличчя, трошки посміхненим, тому що ми розуміли, що не можна показувати йому наші сльози. Ми, посміхаючись, співали, а в горлі ком стояв. Ми співали, а він слухав. Видно було, що йому дуже боляче. Коли пісня закінчилась, ми з Катею запитали у нього, може вам ще щось заспівати? Він відповів нам, я вам дякую, дівчата. Дякую за підтримку. Але мені так боляче, що я не можу. Просто не можу. На цьому прапорі багато бійців, захисників, які захищали і захищають нас з вами, залишили свій слід, залишили свої побажання вірити в перемогу, вірити в батьківщину, вірити в них. Добра, любові хлопці бажали нам. І ви знаєте, серед тих, хто залишив свій підпис на цьому прапорі, багатьох уже немає серед нас.